До Дніпропетровська завітав відомий український співак Олег Скрипка. Не на концерт, а в гості з подарунками. Вручив бійцям із полку «Дніпро-1» вагому гуманітарну допомогу. До речі, музикант є почесним бійцем цього полку. По святу Олег Скрипка пройшов ще навесні. Осінній ранок радує бійців полку «Дніпро-1» не тільки теплою та сонячною погодою, а й візитом фронтмена українського гурту ВВ Олега Скрипки. Цього разу він завітав не просто підтримати хлопців своїм співом, а й привіз подарунок – реанімобіль. Ще з квітня співака прийняли у почесні бійці полку. Однак Олег свої вміння оцінює реально. Каже, воювати на фронті в нього вийшло би не дуже, тому допомагає воякам інакшим способом. Пісні співаю, підтримую військових, але тут я вирішив підтримати матеріально. І я купив за кордоном в Німеччині машину швидкої допомоги з допомогою волонтерського об'єднання «Народний тил». І звернувся до фонду «Мир». Ну, тобто я познайомився з Євгеном Кузьміним, який займається медичним обладнанням. І мені треба було поставити медичне обладнання, тому що машинка була просто порожня. Це вже 107-ма автівка разом із джипами та легковиками, яку переганяють з-за кордону і обладнують під потреби вояків, які несуть службу у зоні АТО. Цим займається громадська організація «Народний тил». І це 5-та автівка швидкої допомоги. Ми закупаємо їх, привозимо в Україну і далі, в залежності від потребності підрозділення, куди вона йде, либо просто делаем ТО, красим, либо оборудуем какими-то специальными там лебедками, то, что надо для разведки, для кого надо. По медицине есть определенный стандартный перечень оборудования, который нужно допоставить в машину скорой помощи. В этой машине поставлен стандартный набор, проведено оборудование кислородными, кислородный баллон установлен. Побратимо, вітаю вас, товарищи. Дякую, що ви прийняли мене до своїх лав. Ну, хоча умовно, в бойових діях я не приймаю участь, але всім серцем я вас підтримую. І слава Україні! Героям слава! Надія Басіч, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.